події п'ятниці станом на 9 ранку. Далі у студії Тетяна Будь. Мої вітання. Минулої доби на Донбасі загинув український захисник. Двох було поранено. Російські найманці 16 разів відкривали вогонь по опорних пунктах військових ЗСУ. Біля Кримського на Луганщині позиції сил АТО обстрілював снайпер з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Загарбники вели вогонь на підступах до Світлодарська. Найгарячіше було на Донеччині. Там ворог застосовував великокаліберні кулемети та БМП по Пісках, Водяному та Гнутовому, а передмістя Авдіївки обстрілювали із кулеметів та гранатометів. Україна і Канада разом просуватимуть ініціативу щодо ведення миротворців ООН на Донбасі. Про це Петро Порошенко домовився з міністром закордонних справ Канади Христою Фріланд. Вона зараз з візитом у Києві. Президент подякував Канаді за те, що вона включила Україну в список країн, яким дозволені поставки зброї. Фріланд, своєю чергою, пообіцяла допомагати в питанні звільнення українських заручників на Донбасі і в Криму. Хотіла з вами обговорити наше президентство Великої Сімки і як ми можемо допомогти Україні в цьому році. Як ви вже казали, пане президенте, я хотіла поговорити про миротворців. Безумовно, прийняття рішення щодо рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо направлення в Україну миротворців з мандатом ООН. Це є надзадача, надважлива. І впевнений в тому, що наші спільні зусилля можуть привести до позитиву. Канада також виділить 7,5 мільйонів доларів на допомогу Донбасу, повідомила Христя Фріланд. Каже, відстоювати суверенітет України вважає своїм обов'язком, адже російська окупація української території – це неприпустиме порушення міжнародного права. Ще один грошовий транш на потреби Донбасу у 500 000 доларів має намір виділити Швейцарія. Російського шпигуна виявили в Службі безпеки України. В зраді звинувачують підполковника відомства. Старший консультант-експерт одного із центральних підрозділів СБУ допомагав спецслужбам РФ у підготовці терористичних актів. Під час обшуків силовики виявили докази зливання інформації. Крім того, вдома підполковника знайшли пістолет і гранати. Сьогодні Шевченківський райсуд Києва обиратиме запобіжний захід іншому шпигунові – Станіславу Єжову. Він працював перекладачем голови уряду Володимира Гройсмана. Єжова звинувачують у держзраді. Я нагадаю, агента російських спецслужб у секретаріаті уряду викрили 2 дні тому. Співробітники СБУ затримали його на робочому місці. У Харкові спалили автомобіль місцевого прокурора Станіслав Муратов, чоловік судді, яка веде справу щодо смертельної ДТП на Сумській. Невідомі кинули запалювальну суміш у бік білого Лексуса, який стояв біля обласної прокуратури. Автомобіль вигорів майже повністю. Постраждали ще 2 автівки, припарковані поруч. Правоохоронці пов'язують цей напад із професійною діяльністю прокурора. Сам посадовець поки що нічого не коментує. Геннадій Дронов залишиться під вартою. Це водій, якого разом із Оленою Зайцевою звинувачують у масштабній ДТП в Харкові. Суд напередодні розглядав його апеляцію. Дронову закидають порушення правил дорожнього руху, яке призвело до смерті 6 людей. Раніше суд заарештував і його, і Зайцеву на 2 місяці. Адвокат Дронова заявив, його підзахисник почувається зле, не може їсти і схильний до суїциду. Попри це, судді вирішили залишити підозрюваного під арештом до 10 лютого. Схуд приблизно на 12-15 кілограмів. Тобто це неможливо це імітувати. Ну, чомусь нас почути ніхто не бажає. Ми плануємо подавати скаргу до Європейського суду з прав людини. Прокуратура неодноразово наголошувала на тому, що у нас є всі підстави говорити про те, що підозрюваний імітує погіршення стану здоров'я в певних моментах. І зараз призначено, дійсно, за рішенням суду, призначено судово-медичну експертизу. На Черкащині війни за землі. Учасники АТО отримали призначення їм за законом наділи, тільки на папері. Виявилося, їхніми ділянками користується місцеве агропідприємство, і віддавати землю без бою немає наміру. Це відео зняли ще наприкінці вересня. Охорона агропідприємства силою виганяє господарів землі з поля. Усе відбувається на очах поліцейських, але ті цього нібито не помічають.
Той злощасний вечір Антоніна Чигирин згадує з жахом. Ще в березні її син, учасник АТО, офіційно отримав земельну ділянку на цьому полі. Але виявилось, цю землю вже давно прибрала до рук місцева агрофірма. Вони хочуть через суд забрати у сина цю земельну ділянку під приводом того, що геокадастр Черкаської області помилково виділив цю землю. Підприємство «Агроком» з'явилось в Савківці в 2010-му. Тоді, без узгодження з пайовиками, воно стало правонаступником колективного сільгосппідприємства. У користуванні фірми виявилось 11 тисяч гектарів пайової землі, разом з будівлями, технікою і навіть худобою. Три ділянки, які сім'я киян здавала в оренду, теж потрапили до цього списку. У грудні 2015-го термін угоди закінчився, і продовжувати його люди не захотіли. Минуло два роки, а компанія і далі обробляє майже 9 гектарів землі, зважаючи на протести власників. Нас не допускають взагалі до цієї земельної ділянки. Ну, на даний час межові знаки знищені. В минулому році вони були виставлені, а СТО «Агроком» знищили ці межі. Таких пайовиків у Савківці і Чорнобаї чимало. Багато мовчать, але деякі об'єднались в ініціативну групу, аби через суд повернути свою землю. Люди кажуть, не раз намагались мирно розійтися з підприємством, але марно. Ви сказали нам, ви все одно землю не отримаєте. Якщо ви навіть судами доб'єтеся через 5 років, то ми все одно рішення суду виконувати не будемо. Фактичний власник Ігор Потапенко, російський бізнесмен, один з підозрюваних у справі про розкрадання 20 мільярдів рублів в Російській Федерації. Зараз він за кордоном. Директор компанії телефоном вислухав наші запитання. Хотілося б почути позицію з того «Агроком», наскільки я розумію, там суди якісь ідуть. Давайте трошки пізніше, я зараз уточню свого юриста, я вам все скажу. 10 хвилин почекайте, 15, я наберу. Але так і не передзвонив. У Чорнобаївській райадміністрації про конфлікт знають, але нічого зробити не можуть. Немає повноважень. Люди відстоюють дійсно своє законне право на приватну власність. Але це повинен встановити, ну, так, закони виписані, що суд повинен вказати. Уже понад рік люди безрезультатно оббивають пороги судів. Такі справи можуть розглядати роками. І доки немає судового рішення, компанія продовжує безоплатно користуватися чужою землею. Ольга Клюєва, Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Парламент відкликав законопроект про антикорупційні суди. Раніше його розкритикувала Венеційська комісія. Новий проект обіцяв до нового року внести президент, але ймовірніше це вже станеться після різдвяних свят. Натомість вчора нардепи ухвалили законопроект, який зобов'язав газопостачальні компанії встановлювати лічильники в квартирах, а не в будинках. За підрахунками нардепів, йдеться про 3 мільйони лічильників, орієнтовна вартість кожного 2000 гривень. Встановлення мають завершити за 4 роки. Всі, хто обладнає квартиру лічильником самостійно, отримують компенсацію. Загальнобудинкові прилади обліку ставитимуть лише за згодою мешканців. Хоча якщо їх не буде, газ не відріжуть. Компенсація людям, які встановлять самостійно квартирні лічильники газу, буде відбуватися за рахунок тарифу на розподіл природного газу. Порядок в компенсації встановлюється Кабінетом міністрів. Для споживачів, які встановлять лічильники протягом 2018 року, компенсація має здійснитися протягом 12 місяців. В Одесі близько сотні житлових будинків залишилися без тепла. Холодні батареї також в кількох дитячих садках, школах і лікарнях. А все через аварію, яка сталася два дні тому в середмісті на вулиці Базарній. Тоді тріснула магістральна труба, якій уже понад півстоліття. Гаряча вода затопила проїжджу частину, тож водіям довелося пробиратися через густі клуби пару. Потужні снігопади знову накриють Україну. Метеорологи попереджають про погіршення погодних умов. Сьогодні майже у всіх областях пройдуть снігопади, а на заході, півночі та в центрі слід очікувати уже ледицю. У Карпатах будуть шквальні вітри, також синоптики попереджають про можливість сходження лавин, але вже на вихідні обіцяють потепління. В Ємені шириться холера. Кількість хворих уже сягнула мільйона. Ще у вересні хворих було вдвічі менше. Такі дані оприлюднив Міжнародний комітет Червоного Хреста. В країні, де точиться війна, понад 80% людей не мають змоги придбати не лише ліки, а навіть їжу та воду. Проблеми також із медичним обслуговуванням. Прихильники незалежності Каталонії, центристська партія «Громадяни», набрала більшість у парламенті іспанської автономії. Тим часом, як партія Карлеса Пучдемона посіла друге місце і, ймовірно, отримає на два мандати менше.
Після успіху на регіональних виборах екс-голова Генералітету затребував від Іспанії скасувати 155-ту статтю Конституції про пряме управління з Мадрида і повернути попередній уряд. Я нагадаю, 27 жовтня каталонські депутати проголосували за незалежність від Іспанії. У відповідь Мадрид розпустив регіональний парламент і взяв ситуацію в автономії під свій контроль. Екс-голова Каталонії Пучдемон втік до Бельгії. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, що закликає відмовитися від визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. На розгляд документ минулого тижня вніс Єгипет. Він передбачає засудження рішень країн, які одноосібно визначатимуть статус Єрусалима. Україна участі в голосуванні не брала, мовляв, таке голосування не сприятиме зменшенню напруги в регіоні. Я нагадаю, два тижні тому Дональд Трамп визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Це рішення викликало хвилю обурення і спричинило сутички між палестинцями та ізраїльськими силовиками. У мерії Белграда передумала купувати головну ялинку країни, хоча вона вже стоїть у центрі міста. І все через обурених містян. Мовляв, ціна, яку довелося викласти за зелену красуню, надто висока – 83 тисячі євро. Мер запевнив, про ці цифри нічого не знав, і громадськості пообіцяв місту повернуть гроші, які вже заплатили підрядникові. Проте, як збираються скасувати контракт за вже виконану роботу, він не пояснив. У лондонській кав'ярні новий хіт – селфі на молочній пінці. Всі охочі можуть замовити каву із власним портретом. Напій став дуже популярним в соцмережах, а в кав'ярні тепер туристи шикуються в черги. Молочна пінка замість полотна. Лондонська кав'ярня підняла кавовий арт на новий рівень. Тут на каві відтворюють не просто візерунки або тваринок, а точне фото клієнта. Для напою навіть придумали назву – селфічіно. Портрети пише високотехнологічний кавовий принтер. Селфі відвідувачі можуть зробити одразу на місці. У спеціальній програмі вони вирізають його в коло під форму чашки, а потім надсилають кавоварові, а той уже налаштовує машину. Складно уявити, що пристрій може точно передати моє обличчя на пінці, тому дуже цікаво, як саме вона працює. Звичайно, різноманітної кольорової палітри я не очікувала, бо це ж пінка, але результат все одно вражає. Обличчя виглядає так само, як на картинці. Для виконання портрету з високою роздільною здатністю кавопринтеру потрібно приблизно 8 хвилин. Селфі можна замовити на капучино або гарячому шоколаді. Коштує такий незвичний напій 7,5 доларів. Коли ми вперше розповідаємо людям про селфічіно, вони кажуть, що вже чули про таке і бачили по телевізору, на Фейсбуці чи в Інстаграмі. І вони в захваті, це дуже унікально, адже люди прагнуть нового. Вони хочуть похизуватися перед своїми друзями, опублікувати фото в соцмережах. Ця кав'ярня єдина в Лондоні використовує технологію принту на каві, а її селфічіно і справді стало справжнім хітом у соцмережах. За три дні спеціально по нього прийшли понад 400 людей. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Подарунковий бум у Парижі. Французи спустошують полиці магазинів. Люди штурмують крамниці в останні передріздвяні дні. Тому у деяких магазинах побільшили консультантів, щоб уваги вистачило кожному клієнтові. Водночас біля одного із шопінг-молів Парижа волонтери влаштували благодійну акцію. На виході запаковують товари в подарунковий папір, а на зароблені гроші годуватимуть безпритульних у святвечір. Санта-Клаус на верблюді привітав Єрусалим із прийдешнім Різдвом. Дідусь урочисто заїхав верхи до брами міста, махав дітям та розважав перехожих. На площі його чекала вантажівка із ялинками в горщиках. Санта роздавав їх містянам. Єрусалим Бородань об'їжджає на верблюді щороку перед Різдвом. Це знаменує початок новорічних свят. Ось що я вам скажу. Як Санта, я приходжу сюди, щоб сіяти радість. І неважливо, що відбувається у світі. Я приходжу, щоб створити атмосферу свята і щастя для дітей Святої Землі. На цьому все. Побачимося з вами вже в новому році. Бажаю вам дуже гарної п'ятниці. Любіть і бережіть одне одного.